Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про перші події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Смертельна пожежа в Одеському коледжі. Пошукова операція триває. Зниклих безвісти 4 людини. На сьогодні відкритого вогню вже немає. Пошукові роботи тривають. Про це повідомляє прес-служба Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ліквідують наслідки страшної пожежі 206 чоловік. За фактом загорання відкрито кримінальне провадження. Шукав метал, а знайшов застарілий снаряд. У лісі за селом Балівка чоловік побачив на землі боєприпас калібром 152 міліметри. Він викликав піротехніків. Ті знешкодили снаряд, більше небезпечних предметів не знайшли. Їдальня у стилі Ренесанс. У Дніпропетровській школі номер 22 відремонтували їдальню та відкрили нову лінію харчування. Приміщення тепер нагадує картинну галерею. Разом із учнями за обідом розглядала твори Ренесансу і наша знімальна група. Раніше сіра та нецікава, а зараз справжня картинна галерея. Для старшокласників 22-ї школи відкрили їдальню у стилі Ренесансу. Діти в захваті. Нововведення їм до смаку. У тебе є вибір, що ти можеш вибрати, що ти хочеш поїсти. І крім цього, інтер'єр дуже такий вражаючий, такий різнокольоровий, що він так підіймає мені настрій, коли я приходжу сюди. У закладі переконані, картину художників доби Ренесансу заохочуватимуть школярів до вивчення іноземних мов. А вони у школі профільні. Епоха Возрождения, как все знают, сыграла очень важную роль в развитии культуры и истории западных стран. Отсюда возникла идея. Дети, отдыхая, могут наслаждаться и изучать картины великих художников той эпохи. Пролунав дзвоник і їдальню заповнили школярі. Тепер діти не отримують готову порцію, як раніше, а самі обирають собі обід. У школярів чималий вибір – картопля по-селянськи, ризотто, смажене куряче філе, тісочка чи булочки до чаю. Наминають за обидві щоки та нахвалюють нову шкільну їдальню. Називають її між собою кафе. Все дуже вкусно, особливо подобається м'ясо по-французьки і котлета по-київськи. Воно украшає як-то нашу школу, коли входиш, видно, що школа іноземних язиків, зразу по-італійський стиль. Наш кафе відкривається в 10 часов і після відкриття ми на кожній перемені сюди приходимо. Наталія працює у школі вже 18 років. Говорить, оновлена їдальня популярна. Дизайном краще. Школьна столова – це обикновенна столова. А це вже як більше кафе, ресторанчик такий. За таким же принципом міська влада найближчим часом планує відремонтувати ще 15 шкільних їдалень Дніпра. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». 33 жінкам Дніпропетровщини присвоїли звання «Мати-героїня». Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Матері отримають державну нагороду та разову премію в 19 тисяч гривень. Звання «героїня» отримали жінки, які народили і виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Магія на воді. У Дніпрі вихованці дитячого творчого клубу створювали справжні новорічні дива за технікою ебру. Тобто малеча малювала зимові пейзажі на воді. Спробувала себе в ролі митця і наша Олександра Філь. Анастасія відвідує творчий клуб вже 3 роки. Не пропускає жодного заняття. Свої малюнки дівчинка дарує близьким. Це необична вода. Ми спочатку рисуємо на воді, а потім ми ложимо листик, і воно відпечатується на листикі. Мені подобається, тому що це необична. Я подарила цвіточок кльосний із води. Тимофій так захопився технікою ебру, що намалював вже понад 30 картин. Тепер творчий клуб планує організувати його особисту виставку. Ми знімали бумагу, брали кисточку, спочатку ми робили фон, а потім ми рисували ёлку. Було складно і трудно. Я довольна результатом рисування. Мама Тимофія Світлана розповідає, у сина любов до малювання з маличку. Техніка ебро, вона не така, як все рисування, вона дуже загадочна і дозволяє дитину винести всі свої емоції на холст. Тобто все, що він думає, все, що він переживає.
бывает соотношение чувств и краска, и за счет этого как бы можно произвести, ну, провести тенденцию его самочувствия. Організатори кажуть, техніка ебру досить проста. Опанувати її можуть і малі, і дорослі. Потрібні лише пензлик, фарба, вода і велике бажання. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Льодова арена – просто неба. У центрі Дніпра відкрилася ковзанка. На льоду дніпряни насолоджуються новорічним настроєм уже другий рік поспіль. На ковзани встав і наш Микита Доброславський. Її площа майже 2000 квадратних метрів. За один сеанс кататися можуть 250 дніпрян. Анна тільки навчає кататися Сергія. Вони тут вперше. Хлопець зізнається, підтримка йому дуже необхідна. Мені як не катаючимся, підтримка дуже важлива, тому що як ляпнусь на льод. Насправді дуже цікава ініціатива, такий каток. На льодову арену «Просто неба» приходять і аматори, і професіонали. Оксана живе поруч, тому кожен вільний час проводить тут. Для дівчини важко віддавалися ковзани, та вже зараз вона добре розрізає кригу. Я в прошлом году ходила, наверное, каждую неделю. По разу три, наверное. І от, да, мені дуже подобається цей каток. Дуже рада, що його поставили, тому що дуже удобно, я тут рядом живу, тому так. Да. На ковзанці працюють тренери, які навчають кататися будь-кого. Артем каже, головне – бажання. Хлопець працює інструктором другий рік. Зізнається, дуже радіє, що є такі місця у Дніпрі. Центральна ковзанка привертає увагу молоді студентів-школярів, які можуть провести з користю свій час. Всі, хто хоче навчитися кататися, можемо підходити, не стеснятися. Беремося від дітей до взрослих. Тобто, від починаючого катання, зовсім маленьких, які не вміють кататися, до любителів. Научимо всіх, любим составом компанію. Ковзанка працюватиме аж до березня. Її створили з технологіями, які підтримують роботу льодової арени навіть за плюсової температури. А поки люди насолоджуються катанням, поряд зводять центральну ялинку. Її планують урочисто відкрити 21 грудня. Микита Доброславський, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.